25 років на землях Іваничівського району будується шахта номер 10 Нововолинська, потужністю майже 1 мільйон тонн вугілля на рік. На жаль, через недостатнє фінансування графік будівельних робіт не виконується, не додають настрою постійні затримки з виплатою заробленого. Проте треба віддати належне шахтобудівникам, навіть за таких умов вони не залишають роботу, вірять, що розпочати завершать. У колективі шахтобудівників працює 29-річний нововолинець Олександр Голубчук. Він робітник. На його утриманні дружина і маленька донечка. Мешкають в однокімнатній квартирі. Молода сім'я живе скромно, але дружно. Ми вже в шлюбі майже 3 роки. Познайомилися на День Валентина, на День закоханих. Ну, так вийшло, що зустрілися, позустрічалися недовго. Чоловік вирішив одружитися на мені. Ну так і вийшло. Всяко розписалися, потім зіграли, трішечки назбирали грошей, зіграли свадьбу, весілля. Та й так живемо. Як вам живеться? Адже чоловік працює на шахті, а на шахті невчасно платять заробітну плату. І взагалі там маса проблем. Ви ж добре знаєте про них, так? Так, я про ці проблеми знаю. Чоловік мені неодноразово говорить, які є проблеми. Я в цьому також участвую у вирішенні цих проблем. Деколи допомагаю йому. Звичайно, зарплати не вистачає. Мусово деякі, як то говорять, ліві підробітки мати. В який спосіб заробляєте? В Польщу їздите? Ну, не без того. Деколи я їжджу, деколи чоловік їздить. Недавно він був в відпустку, відпуск. Не відпочивав, а заробляв. Відкрили б шахту, я думаю, ніяких проблем би не було. А так, ні фінансування ніякого, нічого. Виділяй деякі маленькі кошти, і що, на заробітну плату віддали, а не відкриття не можуть дати. Глава сімейства шахтарем став не випадково. Він продовжив родинну традицію. Виріс біля шахти, діди працювали на шахті, батько трохи, то місто шахтарів, то куди ж йти? На шахту так і вирішив. Десь вчився для цього? Так, вчився ПТУ номер 1. Працював спочатку на першій шахті, потім розрахувався, бо мало платили, а тепер вже більше 2 років на 10-й. Як працюється на 10-й шахті? Працюється нормально. Всі з нетерпінням вже чекають, коли буде відкриття. То з кожного року, з року на рік обіцяють відкриття, але так його і немає. Олександр Голубчук неодноразово брав участь у шахтарських акціях протесту, вимагаючи фінансування будівельних робіт і погашення заборгованості заробітної плати. Приходиться перекривати дороги, коли не платять там 3 і більше місяця, щоб видали зарплату, то тоді це таки допомагає перекриття доріг. А в Київ їздили? Так, 2 рази їздив в Київ. І де ви там стояли? І біля Кабміна, і біля Верховної Ради, касками тарабанили. Добувалися. В країні кром ситуація не з найкращих. То вже ми, як то кажуть, привикли до цього. На 10-й зарплату платять регулярно, як казали по якомусь там каналу, чи два рази в рік. Кредиту, слава Богу, не маємо. То можемо то батьків позичити. Батьків теж, в принципі, небагато є, але якось викручуємося. І тако дають гроші, і не знаєш, кому віддати. Чи то собі залишити, чи то що. Хочеться чоловіку ждати більше, там, як то кажуть, і шматок м'яса, і кусок сала. То, ну, то шахтер, це ж лежить. А ціни відповідні. От і донечка каже, що важко. Так, да, тяжко жити, вона теж хоче висказатися. Да. Значить, донечці вже рік, так? Так, рік уже і. І дитині треба дещо купити, також не вистачає грошей. Скільки, наприклад, на твою думку, треба коштів, щоб більш-менш зводити кінці з кінцями? Відразу і не скажеш. Ну те, що чоловік отримує, то дійсно мало. Я думаю, ну от вам конкретну цифру сказати, ну, так? Умовно кажеш. Умовно, так. Ну не менше 5 тисяч, це точно треба. І на комунальні послуги, відповідно, зараз іде зима. Опалення теж буде вартувати. А за комуналку не маєте боргів, ні? Ні, за комуналку це точно не маємо боргів. Ми перед державою нічого не винні. 10-та шахта – єдина годувальниця багатьох сімей шахтобудівників. Вони мріють, що врешті-врешт копальня запрацює. Я так думаю, 2020 рік це буде запуск 10-ї сфер глибокої Нововолинської.
Та з року на рік обіцяють, але до 20-го, я таки думаю, що вже буде добуватися вугілля повним ходом. Ну, до 20-го це великий термін. А кажуть, що наступного року це реально? А, я не вірю. Я думаю, треба. Я, наскільки знаю, то запасів у нас достатньо, щоб і відкрити, які будуються шахти, і далі продовжити роботу ті, яких існуючих шахт, і, відповідно, збагачувати її вугілля. І збагачувати її вугілля можна, і, відповідно, там, і на ТЕЦ, і на куди хочеш відправляти це вугілля. Я думаю, ми можемо бути незалежні від Росії в плані енергетичного плану. З запуском 10-ї ще є запаси на Бужанці, на тих шахтах ще протримається шахтарська слава Нововолинська. Цього тижня в Нововолинську у шахтарських справах побував радник-помічник галузевого міністра Олександр Крук. Міський голова Віктор Сапожніков обговорив з ним перспективи будівництва 10-ї копальні. Перспектива 10-ї шахти буде залежати повністю від бюджету 2016 року. На сьогоднішній день ситуація наступна. З 200 мільйонів отримано 50. Обіцяють на вівторок слідуючого тижня, це 20 число, ще 30 мільйонів. Дасть Бог можливість таку, 100 дадуть до кінця року. Я не вірю, що дадуть 200 мільйонів. Але все одно перспектива є. І ми на наступний рік, згідно тієї програми, яку підготувала пускова дирекція, можемо освоїти 1,5 мільярда коштів і запустити шахту в експлуатацію. Чому така велика сума? Ну, по-перше, вже зараз треба закуповувати обладнання, яке коштує дуже недешево. Якщо ще буквально років 5, 7 тому назад, комплекс, щоб зарядити всю лаву, коштував, умовно кажучи, там 12-15 мільйонів, сьогодні 320. А якщо взяти повноцінну шахту, так як вона планувалася, то треба 4 лави. Вона планувалася на 4 лави в двох горизонтах. Тоді вона буде окупною, тоді вона зможе працювати.